День у столиці розпочався з падіння гелікоптера на Трухановому острові. Близько пів на восьму ранку тут зазнав краху цивільний вертоліт, що належить приватній фірмі. На місце аварії одразу виїхали правоохоронці разом із медиками. Попередньо відомо, що двоє людей отримали травми, тож їх госпіталізували. Про те, в якому вони стані, лікарі наразі не говорять. Слідчі ж встановлюють причини інциденту, опитують свідків та вирішують питання щодо відкриття кримінального провадження. Разом із оперативниками на Трухановому острові перебувають і наша знімальна група, тож більше подробиць ми розповімо вам уже у підсумковому випуску «За добу». Одна людина, яка знаходилась у гелікоптері, самостійно вибралася з нього, а інша людина, це пілот, він був затиснений. Рятувальникам довелося за допомогою спеціального обладнання деблокувати постраждалого, і обидва чоловіка були передані працівникам медичної допомоги. Столичні слідчі вже розпочали кримінальне провадження за фактом падіння вертольота на Трухановому острові. Кримінальне провадження розслідується за статтею 276 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки руху або експлуатації повітряного транспорту.